Російські війська 7 разів обстрілювали Куцурубську та Очаківську громади Миколаївщини. Пошкоджено будівлі та лінію інтернет-мережі. 3 людей поранені. Як відбувається реабілітація військових в одній з лікарень Миколаївщини? Розкажемо далі. Без світла та газу волонтери передали жителям Херсона допомогу. 24 серпня близько 3:02 та в день 23 серпня війська Російської Федерації обстріляли місто Очаків. Пошкоджено житлову інфраструктуру та лінію інтернет-мережі. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Вночі 24 серпня о 3:04 внаслідок обстрілів Куцурубської громади пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Відомо про 3 поранених через обстріли російськими військами території Миколаївщини. З них 2 допомогу було надано амбулаторно, ще 1 людина отримує медичну допомогу у лікарні, повідомляється в обласній військовій адміністрації. Також 23 серпня російські війська 3 завдали обстрілів по Очаківській громаді з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. До медичного закладу на процедури реабілітації приходить Ігор. Чоловік говорить, травму отримав під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку у травні 2022 року. Осколочне скрізне право стегно на даний час, забій правого плеча, але це також при виконанні було. І через півроку майже рука погано працює. Лікар, невролог назначив процедуру. Боєць Ігор проходить лікування за допомогою спеціального апарату, говорить лікарка-невропатолог Надія. Дерсоналізація – це такий високоімпульсний метод лікування, який має здатність стимулювати функцію шкірних рецепторів на цю зону, на яку ми направлена наша дія. Якщо це буде голова і шия, то ми відповідно будемо розслабляти м'язи голови і шиї, знімати таке тонічне напруження дрібних м'язів. І цей апарат має в такому випадку седативну дію, заспокійливу. Відновленням роботи опорно-рухового апарату займається фізіотерапевт, який після огляду пацієнта визначає метод лікування для швидкої реабілітації, говорить Юрій. В даному випадку у нас знаходиться пацієнт з огнестрільним раненням поясничного відділу позвоночника. Ми будемо використовувати методику підвісної терапії. Она включает в себя несколько комплексов. Это будет у нас первый этап, это будет расслабление. Вот второй этап, это будет восстановление мышечного тонуса. Вот. И третий этап – это будем придавать мышцы сил и выносливости. У лікарні за півроку реабілітацію пройшли 102 військовослужбовця, розповідає директорка медичного закладу Валентина. В нашому відділенні цілодобового стаціонару, яке розташовано на 43 ліжка, це перебуває понад 10 військових. Але сьогодні у нас є зменшення кількості поступлення цих хворих. Національна служба здоров'я України нам дала вимоги, які повинні бути для співпраці з ними. Тому на сучасному рівні це є фізична медична реабілітація, яка включає фізичну реабілітацію, яка проводиться в як кінезіотерапія, підвісна терапія для оновлення роботи суглобів, для оновлення роботи хребта. Відновлення опорно-рухового апарату відбувається за допомогою спеціального обладнання, говорить директорка лікарні Валентина. Це 165 одиниць різних апаратів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Не плачте, все буде добре. На 4-й день почали вже запускатися, тому що не дали русским радуватися.
Мы должны работать и работать, чтобы они не радовались. Вот мы бомбили, должен... Нет, мы наоборот, сделали побыстрее все, как, чтобы работает. На цьому відео хлібопекарня ранком 28 жовтня 2022 року. Вночі, коли працівники випікали хліб, сюди влучила ракета С-300. В 2 часа ночі я стояв, якраз записував заміс. І тут взрив, потемніло все. Всі друг друга давай іскати. Ну, оглушило, звісно. Я сам думаю, как, сколько разрушений было. Слава Богу, ни с кем ничего не страдались. Я, на это самое мне больше радость. Да. Думаю, слава Богу, люди живы, здоровы. Вот это самое первое для меня было в первую очередь, чтобы все были живы. Ну, строить, естественно, будем устроить. А людей, конечно, если ранен или их не возвращаешь. Вибух зруйнував будівлю, цехи, де випікали хліб та все обладнання. Утром всі зібралися, приїхав директор наш. Тобто зібралися всі гуртом, всі прибирали. Сразу почали убирати, збирати і думаємо, щоб швидше запускатися. На четвертий день, як би ти по своїй силі, вже хліб запустили. Оборудовано все, як свій силі, як би ти місцями, як електрик, механік, все, як швидко зібрали, а так би шукати людей дуже тяжело. В той же час друга пекарня підприємця залишалась неробочою та розграбованою в окупованій тоді Снігурівці. Після деокупації міста приступили до відновлення та за 4 місяці запустили підприємство. Збитки, завдані обом пекарням, прорахувати важко, говорить Мустафа. Та попри це, працюватиме і далі в Україні. Мінусах повинен перевести на плюсах. От, да, мінус. Я сам себе думаю, я ще краще, да краще буду строїти і да... Лучше оборудование сделать и лучше как все обновить. Это, может быть, минус, я его на плюс буду перевести. Мустафа Дургун переїхав до України з Туреччини у 1996 році. У 2012-му отримав громадянство. Весь цей час займається бізнесом. Підприємець розповів, його попереджали про ймовірний початок повномасштабної війни та пропонували виїхати з країни. Міністерство Турції, міністр іноземних, із посольства, кожен день дзвонили, що 2 тижні до війни нас сказали, виїжджайте від країни, тому що війна буде. Ну, ми не обращали, моя родина тут, Україна, куди я буду виїжджати, вже і все. Я вірю, і будуть, і ще крепко будуть незалежними. Надіємося, чекаємо той день, коли буде перемога в Україні. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Ось прославлена російська армія. БТР-3, що від нього сталося? В 21 столітті йти і вбивати – це не люди, розумієте? Але вони наказані. І так з кожним буде, хто прийде на нашу землю. Володимир Прадун займається фермерством вже 15 років. Сам колишній військовий, учасник 2 українських революцій – Помаранчевої та Гідності. В Благодатному, що на Миколаївщині, де живе чоловік, майже 9 місяців точилися бої. Тепер, говорить, оброблює поля разом з сином Романом на власний ризик. Дискуємо, готуємо поле під пшеницю, бо хочемо посіяти ще пшениці в цьому році. Хоча б гектарів 100. Виходу немає, все буде добре. Перехрестився і поїхав, як кажуть, з Богом. Купили спеціальний трактор, отакий масивний. Хай, не дай Боже, щось пошкодження трактору, це 100%. Але саме головне, щоб ми були живі. Врожай вже є. Володимир розповідає, оскільки росіяни вже підступали до Миколаєва, на початку березня 2022-го вивіз сім'ю за кордон. Потім я вернувся через тиждень. То коли я був в Румунії, то тут все, перший прильот був серйозний. Оце попали в ту бочку 10-кубову, оце все почало горіти, тут 30 кубов лісу, доски лежали, все згоріло, і оце все погоріло. Постраждала через обстріли і оселя чоловіка. Нині час від часу ночує в модульному будинку, наданому місцевою владою. Більшу частину часу проводить в Миколаєві. Внаслідок російської агресії, каже, втратили близько 20 одиниць сільськогосподарської техніки. Загальні збитки сягають десятків мільйонів гривень. Його син Роман показує один з 4 зруйнованих росіянами ангарів. Можна подивитися по складу, просто звідки були прильоти, де наші хлопці стояли. Це в тій стороні. Там стіна ціла, видно.
де стояли орки. Там, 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 от. Його видно повністю. Подивіться на ту стіну, вона тримається на одному блоці. 700 тонн продукції лежало, ще не встигли продати. Буряк, картопля, цибуля. Теж все пропало, все згнило. Чоловіки говорять, до повномасштабної війни мали 14 працівників, ще 50 сезонно винаймали. Зараз більшість з них на фронті, тому працюють самотужки. Посіяли 20 гектарів соняшника, посіяли 3 гектари спочатку бурячка, неудачно, тому що земля не оброблена, грязна. Ну а потім додатково ще 9 гектарів посіяли буряка. Якраз це вже на другий врожай, на осінь. І що ви думаєте, почались суховії, почалась жара якраз ото, це десь місяць тому ремонт. І прийшлось пересівати той буряк, знову йти в борг, просити людей. Володимир каже, в цій війні за незалежність не варто недооцінювати ворога. Кожен на своїй ділянці повинен битися до останнього, не падати духом, триматися. Якщо ми не будемо триматися, нас ждуть повторення 30-х років. Володимир Прадун говорить, нині оброблюють 200 гектарів землі. Сподівається, за кілька років відновити господарство. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Пошкоджені будинки і побутові речі на дорогах. Такий вигляд має корабельний район Херсона через 2,5 місяці після підриву Каховської гідроелектростанції. Ця черга людей вишикувалась на отримання буржуйок, оскільки наразі мікрорайон без електропостачання. Людмила – одна з них. Прийшли взяти буржуйки, щоб на чомусь їсти готові. Пустой. Будинок наш повністю, без меблі, без нічого, без газу, без вікон, без дверей. 100 буржуйок привезли капелани з Миколаєва, Херсона і Трускавця. Це стало можливим завдяки норвезьким організаціям Nordic Mission і Леві Ханенсен, говорить капелан Володимир Кузьмич. Ця літня буржуйка відрізняється від зимової буржуйки, як ми називаємо їх. Вона відрізняється тим, що вона є простіша, зверху ставиться каструля, там закладається дрова, і людина швидко може приготувати їсти на вулиці. Ці буржуйки, якраз іменно ці буржуйки виготовляють на заводі в Кривому Розі. От. Але так як потреба була велика і заводи не встигали швидко працювати, а потреби людей були великі, то ми виготовляли буржуйки і в Черкасах, і в Кривому Розі на двох заводах, і у Львові, і в Чернівцях, і в Іллінці Вінницької області. Буржуйки роздавали на двох локаціях за попередньо сформованими списками. Також привезли одяг і 8 генераторів. Один з них для потреб Збройних сил України, розповідає капелан Ратмір Гавеля. Генератори, які надані фондом МИЗ України, 5-кіловатні, які можуть забезпечити зараз, от, наприклад, ми 9-поверхівку приїхали, щоб надати, щоб люди змогли підзаряджати телефони, ну, тобто для першої необхідності такі забезпечити людей. Хата затонула повністю. Осталось від нічого, вулиця розбита повністю, світла вже нема, скоро год, у ноябрі буде вже год, як без світла, нема ні води, нічого, коротше, нема. Осталось, що машина осталась тільки все, живу знайомих поки. Ну, туди їздимо на острів, там вигріваємо, воно ж потонуло все, що. Голова Ради корабельного району Наталія Чорненька розповідає, попри наслідки підтоплення, район досі страждає від російських обстрілів. У нас на сьогоднішній день мікрорайони, нафтогавань, гідропарк без газу, без світла і без води. Мікрорайон Острів на сьогоднішній день має технічну воду, має газопостачання відновлено, розпочались роботи по відновленню електроосвітлення. Вчора підключили вже один будинок і зараз робота обленерго продовжується. Цього року капелани планують передати ще 1000 буржуйок для постраждалих жителів Херсонщини. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсон. Дивитися Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.